Знаю, що тут поки немає вироку, але я хочу, щоб ви розказали про те, що тут сьогодні відбулося, і як ви вважаєте, вільний народ вільної України. Що тут вважати? У нас кримінальна справа повністю заблокована. І знаєте, що найцінічніше в тому, що всі знають все. Тобто це немає якихось показів, які вони вручають, можуть прийняти рішення, зрозуміти. Про те, що Буратіна не Буратіна знає, Малюк знає, Костін знає, Сукачов знає, Зеленський знає всі. Тобто для всіх все понятно. Эти показания Свидетеля Колесникова всем доступны. Они еще 2022 года. Их знают СБУ, ДБР, НАБУ. Все смотрели по много раз. НАБУ расследовало дело. Всем все понятно. Да? Но есть конкретная задача, чтобы я сидел в СИЗО и рассказывал вам вот эти видео. Видите, вот сейчас раз и пятый еще раз. Ну, это мы бачили, да, кожен раз. Ну, щоб ви там, не дай Боже, нічого. А я ручки, на тюремному раз привикаєш, потім не подходиш. Пошли, давай, що? Ось, все це все одно закінчиться добре. Це все швидко. А потім буде наша річ.